Вітаю, друзі! Готуємо сьогодні бандуряники. Для них нам знадобиться картопелька з цибулькою. Подрібнюємо. Додаємо житнє борошно і готуємо маленькі кругленькі драночки по формі якось формочки. Це формочки для жульєна. Постараємося робити однакові кругленькі драники. Кожен шар готових драників ми будемо перекладати грибним соусом, гриби з сметанкою. І получиться в нас бандуряники. До речі, друзі, драники на житньому борошню мають присмак житньої скоринки на хлібі чорному. Дуже цікаво. Ви можете будь-яке борошно брати. Ви бачили, в тісто я не клала яйце. Можна покласти яйце, можна ложку сметану, можна лише тільки на самі картопельки готувати. Як вам піде? Для грибного соусу цибульку обсмажуємо, грибочки. Цілий перчик додаємо, як вже грибочки смажаться, щоб не переборщити. Ну, раніше чорний перець був дорого, як і зараз, і використовувався більше до м'ясних страв, наприклад, для домашньої колбаски на свято і так далі. Тому дідусь мій був колієм, я пам'ятаю ці всі м'ясні страви, які він готував, і ковбасу сам коптив, то більше додавали коріандр. Чому? Тому що ця спеція росла на городі. Банально, в моїй мамусі також росте на городі коріандр, і всю зиму ми ним користуємося. Все, даємо сметанку. Можна давати більше, якщо ви любите таке, щоб ситненьке, але я б, щоб не було жирне, бо дранки зжарилися. І якщо у вас гриби дуже крупно або плотненькі, лисички, наприклад, то можна ще трохи кип'ятку, доводимо соус до консистенції і до готовності. Далі кожен шар драників перекладаємо грибочками підсмаженими, накриваємо драником, знову грибочки і знову драник. І получиться у нас бандуряник. Складаємо все в духовку. Тут все готове, лиш би зарумянився верх. І ще трохи осучаснимо старовинний український рецепт за допомогою сирної скоринки. Готово, друзі. Можна їсти. Якщо і у вас є якісь старовинні такі класні рецептики з не дуже хитро-мудрих продуктів, присилайте, будь ласка, пишіть внизу. А я зате покажу вам ось трошки снігу. Гарного дня вам, до нових смачних рецептів. Ходіть здорово!